Перевізники вимагали підвищення ціни за проїзд до 5 гривень на засіданні виконавчого комітету 14 березня. Їм дали час на складання обліку пасажирообігу. На сьогоднішньому засіданні виконкому голова управління транспорту та зв'язку озвучила результати перевірки. 5 людей, більше ніхто не звернувся з громадян. Ми долучили до цього процесу студентів технікуму автодорожнього і студентів ЖДТУ. Синім кольором – це ті показники, які планували перевізники перевезти. Червоним кольором – це те, що дослідили фактично. Ми ще не провели обстеження пасажиропотоку по 5 автобусних маршрутах. Зокрема, 1, 37, 11, 40 і 44. На цих маршрутах ми плануємо на цій неділі провести пасажиропотік. Наше підприємство на сьогоднішній день зайшло в мінус 1 мільйон гривень. За 16-й там була невелика була прибуть. Був прибуток. Ну, зараз точно цифри вам назвати не можу. І зараз також ситуація з паливно-мастильними матеріалами дуже тяжка. І через те ми просимо вас всіх, щоб з порозумінням віднестися до цього. Тому що дуже тяжко зараз на сьогоднішній день працювати і покращувати якість перевезення. Ви таке відчуття, що ви спочатку хочете продати прозмочений товар, заробити на цьому, а потім тільки надати якість. І не то не факт, що ви після того надасте якість перевезення. І зараз ви стоїте і просите, щоб підняли тарифи. Перевізник зобов'язаний обладнати всі транспортні засоби на маршруті автоматизованою системою оплати проїзду. До кінця року мінімум один низькополий транспортний засіб. У разі порушень перевізником прописана процедура, щоб кожен акт є підтвердженим фактом самого порушення. За кожен такий акт складається штрафна санкція у розмірі 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. У мене є зауваження. У разі порушення перевізником умов договору до нього можуть бути застосовані фінансові санкції. Можуть і не бути. У разі порушення, це вже є порушення. Абсолютно. У разі порушення, застосовується. Це частина вимог та покарань за їх невиконання для перевізників, які б діяли впродовж місяця, якщо проїзд таки підняли б рішенням виконкому. Однак голосування викликало палкі суперечки між членами. Рішення про підняття проїзду не прийняли. Так, хто утримався, давайте. Двоє. І два. І два проти. Так? Все, рішення не прийнято. Сиранович, я прошу, представте, може ще хтось проголосує. Ні, ну це ж бред, це тупая політика. Ви хочете зараз сказати, що раніше події працювали на зарплату менше, ніж 300? Що ви не Ми все знаємо, все розуміємо. Ми хотіли поставити їм условия, дати місяць, зробити жорсткий договор, не виконали, розривають. У нас зараз по договору, ті договори, які заключались, ви як члени исполкома, візьміть і проаналізуйте. По тому договору, який заключався, ми його повинні предупредити за 3 місяці о розриві договору. Кого завести під цей тариф? Шериф збирається уходити з міста Житомира взагалі. На следующий исполком управление транспорта готовит договор полностью, уже подготовленный договор. До следующего исполкома, то, о чем говорили, вся информация в маршрутках должна быть уже размещена и так далее, тогда будем принимать решение. Ніна Корецька, Роман Орлов, телеканал СК1.